І про поповнення у Верховній Раді Центрвиборчком визначив переможця на довиборах в 179-му окрузі на Харківщині. Перемогу здобула екс-очільниця області Юлія Світлична. За неї віддали свої голоси майже 78% виборців, які взяли участь у голосуванні. Нагадаю, що довибори відбулися 15 березня. Їх призначили після того, як обранця від цього округу Олексія Кучера призначили головою Харківської ОДА. Загалом за вакантне депутатське крісло боролися 37 кандидатів. Підтримка 78% виборців – це велика довіра до мене. Але це і велика відповідальність перед вами. Складні часи потребують відповідальних рішень. Коли небезпека нависає над країною, усі зобов'язані об'єднатися на захист людей. Сьогодні страшна хвороба ділить нас не на владу чи опозицію, лівих чи правих. Вона ділить нас на байдужих та небайдужих.